територіях Закарпатської області працює регіональна програма сімейної, гендерної та молодіжної політики. І всі заходи, які проводяться, вони проводяться в комплексі відповідно до цієї програми. Наразі вже прийнята державна програма підтримки сім'ї до 2016 року. І модернізовано трошечки стару програму, відповідно до якої значний акцент стоїть на виявленні сімей і надання безпосередньої допомоги на місцях у цих заходах цієї програми.